Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я звертаюсь до вас. Вам не соромно? 2 тижні тому уряд Порошенка прийняв рішення, яким фактично грабують українців, підвищують ціни на газ. Наша команда ініціювала позачергове засідання парламенту для того, щоб зупинити зростання цін на газ, для того, щоб захистити українців від пограбунку влади. З вас відгукнулися на цю ініціативу одиниці. Усі інші залишились байдужими. Тобто людей граблять, влада піднімає тарифи, у людей немає можливості платити ні за комуналку, ні за ліки, ні за продукти харчування, ви залишаєтесь байдужими. Яким чином ви можете бути такими безсердечними і безсовісними? Тому я хочу сказати, що команда Радикальної партії, ми підписали разом із лідерами інших фракцій, крім фракцій коаліції, проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення ціни на природний газ і запровадження мораторію на підвищення цін на природний газ для громадян. Під цим проєктом постанови підписи 6 лідерів фракцій і груп. Ми вимагаємо від голови парламенту зараз першим питанням негайно розглянути і прийняти цю постанову і захистити українців від грабіжницької політики президента і його влади. Наша команда не буде голосувати за жодне інше рішення, поки мораторій про підвищення цін на газ не буде прийнятий. Ми вважаємо, що в цей час, коли влада грабує українців, коли в людей немає можливості годувати своїх дітей, харчуватися, одягатися, лікуватися, бути байдужими і робити вигляд, що нічого не відбувається – це злочин. Саме тому команда Радикальної партії запропонувала абсолютно чіткий план дій про зниження цін на газ, підвищення зарплат, перерахунок пенсій, антикризовий план розвитку економіки, який дасть можливість відновити економіку в Україні і створювати нові робочі місця. Влада українців грабує, моя команда пропонує, як захистити українців, як їм дати більші зарплати, більші пенсії, нижчі тарифи, більші можливості заробляти і годувати своїх дітей. Влада байдужа, ми не байдужі. Влада краде, ми стверджуємо, що сьогодні ще підвищення цін на газ українці платять не за газ. Українці платять за корупцію влади, за її непрофесіоналізм, за її нездатність навести порядок в країні, відновити стабільність і економічний розвиток. Цю програму відновлення економіки, стабільності і розвитку пропоную я і наша команда. Зупинення цін на газ – це один із перших кроків до відновлення порядку в країні. Будь ласка, до слова запрошується